Минулий раз ми з вами говорили про життя і про те, що ми маємо вчитись дивитись на життя так, як його бачить Бог. Як важливо зрозуміти багато речей у житті і навчитися дивитись на життя так, як на нього дивиться Бог. Ми не створювали себе, нас створив Бог. І, відповідно, Він вклав якесь призначення для нашого життя. Він вклав якісь цілі, або, як брат Володя вже казав, ціль життя вклав. І нагадаю в кількох словах, що минулий раз ми згадували про те, що Яків пише 4 розділ, 14 вірш. Ви ж не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Життя наше дуже швидкоплинне. Життя наше пролітає швидше, ніж ми собі можемо уявити. І дуже важливо, як ми сприймаємо життя. Як ми відповідаємо на питання, що для тебе є життя? І ми згадували про метафору, яка зустрічається в Біблії, про те, що життя – це випробування. Бог часто випробовує нас, посилає різні випробування, і деякі нам здаються дуже важкими, а деякі проходять, і ми навіть їх не помічаємо. Але сьогодні ще одну метафору хочу згадати, яку ми зустрічаємо в Біблії, що земне життя – це ресурси, довірені нам на певний період. Життя – це ресурси, які довірені нам на певний період. Інтелектуальна та фізичний потенціал, який Господь вклав в нас, стосунки, можливості, фінансові можливості, інші якісь матеріальні можливості – це те, що Господь дав нам в розпорядження. І тут формується така доктрина відповідальності. І вона базується на тому, що Бог є власником всього, що є на землі. Бог є власником все, що ми бачимо, все, що ми навіть називаємо своїм. Біблія пояснює, Псалом 23, перший вірш. Господня земля і все, що наповнює її. Всесвіт і всі, хто живе в ньому. Господня земля. Я прошу оператора транслювати вірш, щоб ми стежили. Псалмоспівець говорить, Господня земля і все, що наповнює її. І в мене тут і питання виникає, те, що ми кажемо, це моє, чи є воно насправді? Господнє. І тимчасово перебуваючи на цій землі, ми не є повноцінними власниками того, що ми маємо. Бог дає нам володіння в тимчасове користування, поки ми тут. Усі ресурси і блага були до нас, і хтось ними буде користуватися після нас. Хто буде жити після нас? Тому, створивши Адама і Єву, Господь довірив їм турбуватися про довкілля, дозволив використовувати його власність. І що ми читаємо? Саме про це йдеться на початку книги «Буття». Це самий початок Біблії. «Буття», перший розділ, 28-й вірш. Ми читаємо про те, що Господь поблагословив перших людей, тобто першу сім'ю Адама і Єву, і сказав Бог до них, плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю, і оволодівайте нею, і пануйте там над рибами, над творінням і так далі. Але суть у тому, що Він благословив, сказав, наповнюйте, володійте і пануйте. І Він дав їм завдання. І це відповідальність наша. Тому найперша професійна діяльність, до якої покликав Господь людей, полягала в тому, що вони керували Божими ресурсами, доглядали за ними. Відповідальності за виконання цієї місії ніхто не скасовував. Вона безпосередньо стосується до повсякденного життя і сьогодні. До всього, чим
ми користуємося в цьому житті, ми маємо ставитися як до Божого, як до Божих активів. Святе Письмо недвозначно запитує. 1 Коринфянам 4:7, я трошки інший переклад зачитаю. Чому ви так хвалитеся? Все, що ви маєте, ви одержали від Бога. А якщо ви одержали від Бога, то чому поводитесь так, наче ви такі мудрі, що здобули все це власними силами? Чому ви так хвалитесь? Те, що ми маємо, воно не від нас. 1 Коринфянам 4 розділ, 2 вірш. А від управителів вимагається, щоб кожен виявився вірним. Ми управителі Божого. Ми управителі не свого. Хоча ми кажемо, це моя машина, це мій будинок, це моя квартира, так. Ну це відносно. Все, що ми маємо, Боже. І прийде час, ми все залишимо. Абсолютно все. І цей час буде тоді, коли скаже Бог. Ісус часто говорив про життя як довіру. І неодноразово розповідав історії відповідального ставлення до ресурсів, які Бог довіряє нам. Згадаємо притчу про таланти. Вона записана в Євангелії від Матвія, 25 розділ, з 14 по 29 вірш. Ми не будемо читати цей уривок, але згадаємо. В історії говориться про те, що один чоловік багатий, він передає своє майно в користування своїм слугам і поїхав на довгий час. Тому більше, тому менше, стільки вважав потрібним, розділив. І через тривалий час повернувся і провів такий аудит, оцінив, хто що робив з тим, що я довірив. І коли він побачив, він нагороду давав кожному за те, що вони правильно управляли. І ось ми читаємо в кінці цієї історії, пан каже, Матвія 25 розділ, 21 вірш. Гаразд, слуго, добрий і вірний. У малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди в радість пана свого. Він похвалив, він задоволений був. Наприкінці вашого земного життя і мого відбудеться така ж ревізія, коли Бог подивиться на наше життя. Вас буде оцінено і належним чином нагороджено. Залежно від того, як ви розпоряджалися тим, що довірив вам і мені Господь. Тому ми сьогодні говоримо про те, щоб ми формували правильне відношення до всіх матеріальних цінностей, до всього, що тобі дав Бог. Да, хтось більше працює, більше має, хтось ми в різних якихось матеріальному достатку люди на землі. Проте більше чи менше, але те, що ти маєш, дав Господь. Більше того, те, що ти ходиш по Божій землі. Те, що ти користуєшся природніми ресурсами, вони є Божі. Те, що ти дихаєш, це Боже повітря. Руки, ноги, які дав нам хто? Бог. Вміння, таланти, творчість. Хто дав це? Бог. І сьогодні нам варто подивитись на життя з такої перспективи, або в такій площині подивитися, що все, що я маю, воно Боже, а я ним керую і користуюсь. Я користуюсь Божим. І Бог мені дав на певний час. І прийде час, я все залишу і піду далі. Ми не вічні на землі. І наступна метафора, дасть Бог життя, ми поговоримо про іншу метафору. Люди десь схильні, багато людей розділяти. Це духовне, а це матеріальне. Це те, що Бога не цікавить, а це те, що Бога цікавить. Господня земля і все, що наповнює її. Весь Всесвіт, він Божий. І ми з вами Божі. І дуже прикро, коли ми бачимо, або й самі десь використовуємо Божі ресурси для гріховних цілей. Коли Божі ресурси не славлять Бога, не служать Богові. І ось коли Бог оцінить, він скаже, можливо, нам три речі, які ми прочитали. По-перше,
Він, ви почуєте схвалення від Господа. Він скаже: «Рабе, добрий і вірний». Не забувайте про те, що був раб інший, якого Бог покарав за бездіяльність. Покарав за те, що не використовував або неправильно використав. Закопав. Друге, нас чекає підвищення. Над великим поставлю тебе. І по-третє, вас буде запрошено на велике свято. Увійди в радість Пана свого. Більшість людей так і не усвідомлюють, що матеріальні цінності, гроші, інші матеріальні ресурси є як випробування, а з іншого боку ресурс, довірений нам Богом. Тому що через матеріальні ресурси, через фінанси Господь навчає нас довіряти Йому. Господь спостерігає, як ми розпоряджаємося матеріальними ресурсами, щоб визначити, наскільки нам можна довіряти. Слово Боже кидає нам виклик. Євангеліє від Луки, 16 розділ, 11 вірш. Отже, коли ви є ненадійні в управлінні земним багатством, хто ж тоді довірить вам справжнє багатство, щоб ви ним управляли? Тут порівнюються земні ресурси з багатством земним, і каже, від того, як ми розпоряджаємося земним багатством, прямо залежить, чи може Бог довірити мені духовне благословіння. Тут названо справжні багатства. Це ті багатства, які і у вічності будуть цінні. Тому дозвольте запитати, чи не є ваше сьогоднішнє ставлення до матеріальних ресурсів або до грошей перешкодою для того, щоб Бог сильніше діяв у вашому житті. Бо це може бути перешкодою. Це може зайняти надмірно велике місце в нашому житті. Чи може він обдарувати вас значно більшими духовними благословіннями? Ісус сказав в Євангелії від Луки, 12 розділ, 48 вірш, «У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше». Будь вірний, тому що кому більше дано, Бог більше й запитає. Життя – це випробування і довіра. І чим більше дарує вам Господь, тим більше відповідальності Він від кожного з нас очікує. Тому я хочу на завершення сказати істину, вірш і питання. Істина така, що життя – це ресурс, який Господь дає кожному з нас. Що ти робиш з цим ресурсом? Як ти його використовуєш? Зауважте, це всі аспекти нашого життя. Це не тільки гроші, це не тільки матеріальні ресурси, мається на увазі все цінне матеріальне щось, але це й твої вміння, таланти, здібності, які Господь дав тобі. Це все наше життя. Що ти з цим робиш? Говорячи просто про світ матеріальний, в якому ми живемо, настільки ти правильно розумієш, що це Боже. Його потрібно цінувати, правильно до нього відноситись, не шкодити і не знищувати. Тому життя – це ресурс. І навіть час наш, який Господь дав на землі жити, це теж цінний ресурс, який не вічний, якого є не так уже й багато. Подивіться, скільки вам років, і подивіться, скільки там ще приблизно можна прикинути, скільки ми живемо на землі. Слово Боже підказує. Життя людини 70 років, при більшій міцності 80. Ми це й самі так спостерігаємо. Но життя йде швидше, ніж ми думаємо. Скоро Новий рік зустрічаємо. Це обмежений ресурс, який потрібно правильно використати. Вірш для роздумів. Євангеліє від Луки, 16 розділ, 10 вірш. Вірний в найменшому і в великому вірний. Хто вірний в найменшому і в великому вірний? Хто невірний в найменшому, той і в великому невірний. Дорогі друзі, будьте вірному в маленькому. Хто щедрий в маленькому, той і в великому щедрий.
Хто скупий в маленькому, той в великому скупий. Будьте щедрими, будьте вірними. І хтось може сказати, да що, на що заморочуватися, дрібничка просто. Та і це дрібничка. Ну ви знаєте, в нас в житті багато дрібничок. І все життя складається з дрібничок, а життя – це не дрібничка. Тому, хто вірний в найменшому і в великому вірний. Питання для роздумів. Що найбільше довірив мені Господь? В чому мені потрібно бути вірним і відповідальним найбільше? Що довірив тобі Господь? Подумайте. І подумайте над тим, як ми відносимося до всього матеріального, що ви маєте у житті. Будемо відноситись як до Божого, до Божих ресурсів, до того, що тобі залишив Господар і прийде скоро і запитає, що ти зробив своїм життям. Що ти зробив з тими ресурсами, які я дав тобі? Я дав тобі вміння, ти ось намножив, примножив, я тебе благословив. Що ти цього зробив? Я сьогодні говорив з одним братом в перерві, і він каже, що до того, як він прийшов до Бога, він був молодим, але так все зганьбив життя гріхом, гріховним життям своїм. Оце усвідомлення того, що ми без Бога не збираємо, а розтрачаємо все. Руйнуємо. І коли Господь дав нам життя, ми його руйнуємо. А ми витрачаємо його на гріховні похоті. То це те, що викличе гнів Божий. І коли він прийде і проведе аналіз, він не скаже, війди в радість Господаря свого. Ні. Там нам просто не місце в такому випадку. Проте Господь сьогодні і закликає, і різними способами, і через цю проповідь також, щоб ми подивились на життя, як на Божий ресурс. Все, що ми бачимо, і ми з вами, ми Божі. Ми створені для Нього. Ми створені для слави Божої. І все, що ми маємо в житті, воно має з мудрістю використовуватись. Слово Боже пояснює, дає нам мудрості, що коли прийде Господар, що Він похвалив нас, добрий і вірний раб. Комусь дано більше, комусь дано менше. Це вже Господь вирішує, і нам все невідомо, чому в кожної людини по-різному відбувається по достатку. Проте, скільки б не було у тебе, Господь кожному знав, дав щось цінне. Будемо відноситись до нашого життя, як до чогось дуже важливого. І прийде час, коли ми залишимо, все залишимо земне, і підемо у вічність. І там Господь проведе аналіз. Нехай Господь благословить нас розуміти це слово, втілювати його в життя, ставати кращими і вчитись дивитись на життя так, як дивиться на нього Бог. Амінь. Амінь. Давайте помолимося разом.